В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Із-за сильної зливи і забитих ливневок багато вулиць міста затопило, а в Одеській області через сильний снігопад більше 100 населених пунктів залишилися без електрики. Одеська мерія досі не виконала обіцянки чиновників виправити всі недоліки Старосінної площі після так званого благоустрою. Справа про шахрайство у житловому кооперативі «Золотий берег». Обласна прокуратура в черговий раз обіцяє ошуканим інвесторам довести розслідування до кінця. Не встигли в Одесі порадіти першому снігу, як погода піднесла черговий сюрприз. Із-за сильної зливи затопило центральні вулиці міста. Одеса буквально поплила. Патрульна поліція намагається забезпечити безперебійний рух транспорту по місту, але частина вулиць вже перекрита. Із-за сильного дощу Одеса, як мовиться, поплила. І як тут у черговий раз не звернути уваги на стан міських ливневок і систем водовідведення? З року в рік обіцянки міської влади розв'язати цю проблему так і залишаються обіцянками. Вулиця Приморська і Балковська повністю пішли під воду. Здолати їх можна тільки уплав. Патрульна поліція обмежила рух транспорту і намагається евакувати автомобілі, які там припарковані. В'їзди і виїзди до міста від учора обмежені для автотранспорту. Ситуацію в Одесі посилюють і так звані ремонтні роботи, які проводяться на Преображенській і Рішельє. Вулицях. Рух по центру обмежений. У мерії звернулися до жителів міста з наполегливим проханням максимально обмежити переміщення по місту, без гострої необхідності не виїжджати на особистому автотранспорті на вулиці, а особливо за його межі. Цинізм та й годі. А якщо людям у будний день треба їхати на роботи, то як накажете бути? Краще б міська влада розв'язала проблеми з ливневками і відремонтувала колектори в місті, а також розібралася з автомобілями, припаркованими на тротуарах в центрі міста. За прогнозами гідрометцентру, 19 січня в Одесі очікуються заморозки, а також сніг. У той час, поки затоплює Одесу, область накрило снігом. Непогода бушує зночі. У деяких районах випало до 40 сантиметрів опадів. Без світла залишилися сотні населених пунктів. У Одеській області триває непогода. На півночі великий снігопад. Рівень снігу досягає 20 сантиметрів. На півдні – сніг з дощем. Налипання мокрого снігу. Усе це супроводжується шквальним вітром. Є велика проблема в місті Ізмаїлі. Там відключена високовольтна лінія. Із-за цього відключені котельні і насосні. Люди сидять без світла, тепла і води. Найбільші проблеми з електропостачанням в регіоні спостерігаються у Великомихайловському і Арцизькому районах. Кожному із непогоди відключені по 17 населених пунктів. В Окнянському районі – 15 населених пунктів немає електропостачання, в Саратському – 13. В Ізмаїльському – в 11, Ширяївському і Роздільнянському – по 9 населених пунктів не мають світла. У зв'язку з налипанням мокрого снігу висока вероятність падіння гілок дерев і елементів дахів. До вечора вітер посилюватиметься. Жителів просять сидіти удома і не виходити, а тим більше не виїжджати нікуди. Тим часом в ДСНС повідомили, що з 9.00 по автомобільних дорогах загального користування державного значення Одеської області вводяться обмеження для великогабаритного транспорту. На трасі Одеса-Київ кілометрові пробки, снігоприбиральні машини не спостерігають. В сніговому полоні виявилися сотні людей. На місці працюють співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. Голова Одеської ОДА Максим Степанов зібрав екстрену нараду оперативного штабу з питань своєчасної ліквідації наслідків негоди в регіоні. Старосіна площа після проведених на ній робіт по так званому благоустрою не тільки не відповідає вимогам за доступністю для людей з обмеженими фізичними можливостями, а й створює реальну небезпеку для їхнього здоров'я та життя. Малювали на папері та забули про яри. Але ж як на папері, в сенсі картинках, все було чудово. Особливо вразливих громадян не залишили байдужими обіцянки мерії зробити площу загальнодоступною, в тому числі і для людей з обмеженими фізичними можливостями. Влада обіцяла вкласти спеціальну тактильну плитку і оснастити сходи та переходи пандусами для людей у візках. В картинках казалось, що це буде красиво, хорошо, гармонічно. Но наскільки це буде практично, з цієї точки зрення ніхто нічого не говорив. І як ми побачили, в последствии, вот спустя около года, что Старосинная площадь просто превращается обратно в то, что с ней было до так называемого благоустройства. Ну, як це виглядає зараз, через рік після благоустрою, ми вже розповідали і не раз. Олександр Кириченко, журналіст і активіст, який займається проблемою доступності, звернув увагу на те, як виглядає площа сьогодні. Тактильна плитка, кинута прямо на пісок, вже розвалюється на частини та представляє собою реальну небезпеку для життя не тільки людей, які не бачать, а й взагалі будь-якої людини. Ще одна небезпека – зупинка електротранспорту. Замість величезного критого комплексу, який тут перебував раніше, ми тепер маємо приватний автовокзал.
Ну а пасажирам доводиться тіснитися на метровому п'ятачку, милостиво залишеного людям після забудови площі. При цьому громадяни займають простір, який закладений тактильною плиткою, а тому у людини з вадами зору ще менш шансів не потрапити під трамвай, який їде. Даже тактильна плітка, вона при наступанні на неї вивалюється в буквальному смислі слова, на яку можна споткнутися, упасть. Опять же, та плитка может оказаться под трамвайным полотном, так как она уложена в нарушение норм действующего законодательства. Декілька місяців тому чиновники зробили вигляд, що збираються виправити нароблене. І навіть разом з людьми з інвалідністю моніторили площу на предмет усунення наявних недоліків. Одна спеціально навчена жінка навіть записувала всі зауваження, щоб випадково не забути. Минуло майже півроку. З усіх змін лише поява декількох секцій огорожі вдовж трамвайних шляхів. Пару секцій заборчиків тільки після давлення общественників появилось, в принципі, і все. То есть тактильная плитка не была перенесена надлежащим образом, тактильная плитка не уложена надлежащим образом, не оформлены тротуары, пешеходные зоны, которые категорически неприемлемы как для людей с инвалидностью на инвалидных колясках, так и для незрячих. Власне, абсолютно байдуже ставлення до потреб людей і є головною відмінною рисою нинішньої міської влади. Все, що можуть наші чиновники, це зробити гучні заяви та рапортувати про досягнуті успіхи. Коли ж справа стосується конкретних проблем і їх вирішення, міське керівництво забуває про них, забиває на них, сліпне та глухне. Вони і є справжні інваліди, ті панове з обмеженими можливостями совісті. Кримінальному провадженню за фактом шахрайства на будівництві житлового кооперативу «Золотий берег» не видно кінця. Ошукані вкладники кілька років намагаються добитися закінчення робіт. Новий забудовник під заступництвом міської влади порушує права інвесторів. На черговій зустрічі з прокурором області інвестори нагадали про необхідність закінчити розслідування. В іншому випадку сотні-дві вкладників втратять свої гроші. Новий забудовник став господарем об'єкту за допомогою міської влади і вимагає доплати в кілька тисяч доларів з кожного. У інвесторів є інформація про повторний продаж їх квартир іншим покупцям і незаконну реєстрацію будинку в реєстрі нерухомості. Сьогодні вже ті, хто захватив фактично цей об'єкт, благодаря представителям городской власти и покровительству правоохранительных органов, угрожает тем, что мы эти квартиры свои никогда не получим, даже если этот жилой комплекс будет когда-либо достроен. Там на сегодняшний день эти угрозы они абсолютно реальные, потому что поменялась нумерация, поменялся адрес, помінявся собственник і навіть названня теж помінялося. Спочатку інвестори сподівалися на розуміння і допомогу міської адміністрації. Восени минулого року з'ясувалося, що бізнес і влада порозумілися. Сесія міськради передала ділянку під будівельним майданчиком в оренду кооперативу. На цьому недострої реалізується очередна мошенническая схема, то правоохранительные органы, городская власть и лично господин Труханов, раздававший нам десятки обещаний, что нашими проблемами будут заниматься, городская власть поможет, это позор для Одессы, то мы очень переживаем, что этих квартир мы действительно не получим. Було розпочато кримінальне провадження щодо дій державного реєстратора, який переоформив власність на недобудову. Але незабаром його чомусь припинили. Як стверджує прокурор області, розслідування відновлено. Їх ведеться навіть два. Перше – це за фактами підробки, зловживання службовим становищем, шахрайства та замаху на шахрайство. До перереєстрації прав на об'єкт нерухомого будівництва у нас є великі запитання. Саме тому зараз слідчим скеровано до Міністерства юстиції України запит з вимогою проведення перевірки, тому що єдиним компетентним органом, крім суду, який має право надати законність дії реєстратора, у нас є Міністерство юстиції. Прокурор пообіцяв вже 2 лютого подати інвесторам відповідь з Міністерства юстиції. Від її змісту певною мірою залежить результат розслідування. Але є інший, ще більш важливий фактор. Корупція і кругова порука у нас бувають сильніше закону. Олександр Виноградов, Андрій Терешенко, телекомпанія «Круг». Традиційні водохресні купання у свято Хрещення Господня в Одесі проходитимуть в ніч з 18 на 19 січня. Під час проведення купань на пляжах буде забезпечено присутність рятувальників і водолазів, а також чергування машин швидкої допомоги і бригад медпрацівників.
Щорічні водохресні купання вже за традицією проходимуть на трьох підготовлених локаціях: пляж Лозановка, пляж Золотий берег і пляж Ланжерон. Купання розпочнуться з 23 годин 18 січня до часу ночі 19 січня. Територія пляжів буде освітлена під час купань, будуть присутні водолази і рятувальники. Також неподалік чергуватимуть бригади швидкої допомоги. Необхідним таким елементом це будуть обезпечені машини скорої допомоги на всіх пляжах для оперативного реагування в случае каких-то ситуацій. А водолазно-спасательной службой будет обеспечена безопасность уже непосредственно на воде при купании. Водолазы пройдут полностью дно, уберут все предметы, которые мешают, опасны. Также мы начинаем подготовку на выставление постов стационарных, мобильных, то есть усиливаем свою деятельность по обеспечению безопасности гостей города, одесситов, которые придут на этот обряд. Згідно з прогнозом погоди, в Одесі очікується около 0 градусів, температура води в Чорному морі 4 градуси. Рятувальники рекомендують дотримуватися наступних правил. Охолоджуватися необхідно поступово, з собою бажано мати ковдру або килимок, який можна постелити під ноги. Поринати потрібно швидко і негайно виходити, знаходитися у води треба не довше за 1-2 хвилини. Після купання необхідно швидко розтертися і надіти сухий одяг. Після чого бажано перейти в тепле приміщення і, щоб уникнути переохолодження, випити гарячий чай. Правила проведення зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання на основі повної загальної середньої освіти знову змінюються. Це пов'язано з введенням державної підсумкової атестації з української мови для учнів закладів професійно-технічної та вищої освіти. Про зміни повідомляється на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Учні професійно-технічних та вищих закладів здобувають повну загальну середню освіту та здають державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього оцінювання. Комплект реєстраційних документів подають до установ освіти, в яких вони вчаться. Керівники навчальних закладів після отримання реєстраційних документів своїх учнів повинні сформувати список осіб, які будуть проходити державну підсумкову атестацію. Список осіб і комплекти документів у встановлені терміни керівники установ направляють до відповідного регіонального центру. Таким учням сертифікати в індивідуальних конвертах будуть відправлені за адресою навчального закладу, де вони навчаються. Особи, які з поважних причин не змогли зареєструватися в основний період, можуть брати участь у додатковій сесії з 3 по 21 травня. Їм надається вибір серед тих предметів, результат перевірки знань яких їм буде зарахований як оцінка державної підсумкової атестації. Також повідомляється, що випускникам минулих років та особам, які не проходять державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього оцінювання, сертифікати будуть направлені за адресою, вказаною при реєстрації. Українська армія отримає нову оборонну зброю вітчизняного виробництва. Київське конструкторське бюро «Луч» державного концерну «Укроборонпром» спільно з компанією «Радіонікс» провели успішні випробування модернізованого зенітно-ракетного комплексу С-125М «Печора». Українські інженери модернізували всі складові зенітно-ракетного комплексу, в тому числі радіолокаційну станцію. На нових ракетах встановлено напівактивну радіолокаційну головку самонаведення. Вона дозволяє виявляти і захоплювати високоманеврні повітряні цілі на відстані 20 кілометрів, в тому числі винищувачі. Гранична дальність зони ураження становить 40 кілометрів, висота 25. У Національному природному парку Тузлівські лимани був помічений зимуючий фламінго. Таке несподіване спостереження одеським вченим, співробітникам дирекції парку вдалося зробити за допомогою спеціальної апаратури. У Національному природному парку Тузловські лимани вченим вдалося виявити зимуючого фламінго. Як повідомляє директор парку Іван Русів на своїй сторінці в Фейсбуці, в ході моніторингу червонозобої казарки, яка взимку мешкає на цій території, за допомогою спеціальної техніки, що збільшує зображення 50 разів, і вдалося зафіксувати цю теплолюбну птицю. При цьому, як зазначає Іван Русів, фламінго зміг вижити при мінус 5 градусів морозу. І це небувалий випадок. Далі фламінго був за допомогою квадрокоптеру помічений в зграї птахів, що летіли до піщаної пересипи Чорного моря. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадую, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього вам найкращого, гарних новин, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!
прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 19 січня в Одесі мінлива хмарність, мокрий сніг ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 морозу, в день 1-3 градуси тепла.